Президент Украины передал воздушным силам Ан-26. Сертификат самолета Петр Порошенко вручил командиру экипажа во время торжеств по случаю 70-летия одного из важных украинских авиаремонтных предприятий. Дуже небагато країн в світі можуть похвалитися наявністю в себе авіабудівних і авіаремонтних підприємств. Авіаційна галузь – це як знак якості для будь-якої держави. Це як символ приналежності до виняткового клубу розвинених держав. Авіаційна галузь – це є надзвичайно високий рівень вишкіл фахівців, будівельників, конструкторів. Україна в повній мірі володіє всіми необхідними якостями.